У Конотопі затримали 47-річного водія, який під виглядом умивача для скла намагався перевезти контрафактний спирт. Під час перевірки документів чоловік надав товарно-транспортну накладну, в якій зазначалося, що у вантажівці знаходиться 48 бочок умивача для скла. Після огляду правоохоронці встановили, що у бочках ємністю по 200 літрів знаходиться прозора рідина, схожа на етиловий спирт. Чоловіка затримали, а вміст бочок направили на експертизу. За даним фактом слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Слідство триває.